П'ятниця, 17 травня. Деталі на 34-му телеканалі. У студії Євген Коптів. Чиї діти? У Кривому Розі розшукують батьків двох дівчаток. Патрульні зустріли малечу на вулиці без дорослих. Ті назвалися Світланою та Іриною Бацик. Дітям 3 та 5 років. Де живуть, сказати не змогли. Відомо, що батька звуть Ігор. Якщо ви знаєте їхніх родичів, правоохоронці просять повідомити до поліції. Підірвали банкомат та забрали гроші. У Підгородному на Партизанській пролунав нічний вибух. Апарат стояв у магазині. Зараз там розбиті вікна, пошкоджені вітрини та стеля. Обійшлося без постраждалих. За останній тиждень це другий випадок в області. Днями банкомат підірвали в Дніпрі на вулиці Передовій. Заволодіти грошима зловмисникам тоді не вдалося. Ми розглядаємо версію того, що ці два факти були скоєні одними зловмисниками. Це був введений план перехват. Близько 7 години він був знятий, результатів нам не дав. Однак зараз проводяться невідкладні слідчо-розшукові дії для встановлення всіх обставин подій, а також місця знаходження зловмисників. Випрацьовуються відео з камер спостереження, які встановлені на будинках. У Дніпрі спецслужби штурмували вагон метро, який захопили терористи. Сьогодні зранку ліквідували заколот, в'язнів відбили атаку на обладміністрацію. Так, у місті пройшли масштабні навчання спецслужб. Умови легенд максимально наближені до реальних. Фахівці працювали і вдень, і вночі. Навчання тривали 3 дні. В них взяли участь підрозділи СБУ, ДСНС, Нацгвардії і поліції. Для нас важно, как отрабатывают органы правопорядка, как идет взаимодействие между военными и как идет взаимодействие между подразделениями СБУ Альфа, как они взаимодействуют с патрульной полицией, как они взаимодействуют с группой фиксации правонарушений. Система тривального обороны так существовала, цілі засоби були. Це все на папері було, ми розрабатували план, але з 2014 року ви знаєте актуальність цього питання, тому більш уваги почали приділяти, проводити навчання. Підпільний наркобізнес. У Кам'янському затримали 4 осіб, які зберігали та продавали психотропні речовини. Вдома у них знайшли 1,5 кілограма канабісу та понад 100 грамів метамфетаміну. А ще гранати. Триває досудове розслідування. Наркодільцям загрожує до 8 років в'язниці. На вулиці Холодноярській у Дніпрі гілка тополів впала на дитячий майданчик і теплотрасу. У той час у дворі нікого не було. На місце приїхали комунальники міськ Зеленбуду, вони розпиляли гілку і прибрали з майданчика. А жителі кажуть, дерева аварійні, 5 років тому вже траплялася подібна ситуація. Тоді тополі пообіцяли прибрати, втім цього так і не зробили. Приїхали, ось ця краска, помітили нам, ось ці от всі. На этом дело и закончилось. В других дворах тоже пиляли деревья. Мы подходили, спрашивали, вы на очереди. Обращаться в благоустройство места, департамент благоустройства места, именно Днепропетровска, как бы делать письменные заявочки, как бы аргументировать там фотографиями и всем остальным, что аварийность есть. И, соответственно, они будут знать, что есть такое дерево, будут принимать меры. Суддю із Кам'янського побили у Вінниці. Лінчуванням футбольного арбітра завершився матч другої ліги Нива-Полісся. Він призначив пенальті. І господарі вінничани програли команді з Житомира. Розлючені фанати вибігли на поле і з кулаками кинулися на суддю. Той спочатку ухилявся, а потім намагався втекти. Вгамували агресивних фанатів полісмени. У Марганці триває реконструкція 9-ї школи. Вже замінили вікна та утеплили фасад. Коли діти підуть на канікули, візьмуться за ремонт класів. Кожна аудиторія матиме свій колір стін. Також у закладі з'являться нові меблі та мультимедійне обладнання. У сучасній школі навчатимуться майже 700 дітей. Недавно, ну, когда начался ремонт, у нас поставили металлопластиковые окна. Зимой было так пасмурно, грустно, а в школе было тепло и комфортно. Из более чем 30 школ, которые мы реконструируем по всей Днепропетровской области, две мы реконструируем в городе Марганец. Это школа номер 7, реконструкцию которой мы уже заканчиваем, и школа номер 9.
Тролейбусом не доїдеш. У прийдешню суботу зміниться рух електротранспорту в середмісті Дніпра через карнавальну ходу та заходи до Дня сім'ї. За новим маршрутом ходитимуть кільце А та кільце Б. Перший тролейбус не їздитиме з 8 до 13, 12 з 16 до закінчення руху. П'ятий возитиме пасажирів за скороченим маршрутом лише від вулиці Титова до проспекту Пушкіна. І це всі новини у випуску. Наступний, як завжди, о 18.30. Наш сайт 34.ua. Залишайтеся з деталями.